Мене 12 травня, 80 років мені. Так як це мені Путін подарок зробив на 80 років. Да заходьте всі, заходьте. Зайдіть у хату, да побачите справи. Оце треба тут підкидати вже. І на вікна. Оце, бачите, я нічого сама не зроблю, голубчику, подивіться. Вже вікна, бачу, поставлені у вас. Так, так. Це дякую Богу і вам усім волонтерам, і нашому президенту, і всім, що це дають цю допомогу. Що б я сама, голубчику, робила? Нічого. Вже відійшли трошки чи ще? Да. Ну кидає мною, що так кидає, як іду, так падаю. Ну нічого, пройде. Внук в Донецьку воює. Вчора відправили в гарячу точку. Сюди чи з двох часів просиділа. Не знаю. Дитина маленька, 6 років. Де папа? Папа учиться на водителя, кажуть, буде катати тебе, Кірочка. Не кажуть, що він воює. Ну так, стараюся на Бога, да на вас надіюся, більш ні на кого. Була я тут, синочка, ой. Думаю, а, хай собі там бахкає. Я 42-го году, дочитайте, малесенька була, ну ту війну ж пережила, що вже гробик зробили, мали схоронити, думали, що я ж помру. Ну нічого, вижила ж. Давай убирати там трошки. Як? Бахне мене в вікно. Вікно вилітає, рамо, мене вдарає по голові, по плечі. І ось скільки війни ж уже нема, треба баба нога, щоб пройшла. Дивіться, і тут ще ж ось о. Ну не знаю, вже я герой, вже герой. Була пухла, я не могла ж ходити. Мене низом рамом наче вдарило. Кроватка моя стояла, я на кроватці сіла. Та й плачу собі вже, ну що. Уранці підогнали машину, розбита, обгорівша така машина. І мене завезли сюди в пущу водицю до дочки. Чужий підвал, картошка на картошці, на тій лежимо. Вода капає, танки йдуть, земля біжить, пісок сиплеться. І кришу ж теж покрили нам, і це вікна, батарея там розбита. Mm-hmm. Ну, нічого поставимо. Оце там ото стекла ти побило, там то єрунда, це все. Мене 12 травня, 80 років мені. Так як це мені Путін подарок зробив на 80 років. Оце скільки осколків. І тут он по стінах, і це ж сусіда вбило. Ніхто ж не бачив. Хтось там зайшов, а він лежить у коридорі мертвий. Так його закопали, а тоді вже, правда, давай приїжджати, міліція там, да все. Так його перехоронили. Було ж чимало курочок. Приходжу, я ж тоді вже, і вони приїхали, мертві ті курочки лежать, всі вони ще. Я за лопату, давай виносить. Бочка стояла з зерном, он. 700 рублів невістка віддала. Розбило все, зерно висипалось. Он, дивіться, я кажу, природа. Курочка одна осталася. Подивіться. Так я до невістки кажу, не трогай, може вона маляток висадить ще нам. Нога перестане, нерви успокояться, все буде добре. Коли б Сашко мені прийшов, ти кодаю, що звільні. Ну прийде, я в Бога випрошу. Я сирота, в мене нема нігде нікого, в мене батько погиб на фронті. Боня, Боня моя, моє сонечко. Ви подивіться, як вона посивіла, подивіться на неї. У підвалі була, спала зо мною. І платочка надівала їй. Моя куколка, це мій тілохранитель.
А оця травичка, полинь, мені ногу тільки спасло. У мене така пухла була нога страшна, я то піду да нарву, обложу, я засинала. У мене перестала опухоль така, зато таке було страшне. Як у вас справа? Ну як, слава Богу, вже трошки легше. Вже в хаті, вже я можу в своїй хаті спати. Ми маємо подарунок для Бонечки. Ми таку хустинку з тим сокирою привезли для неї, можна зав'язати. А ну, пожалуйста, тетя хороша, хороша тетя. Доця моя. Ось це ж тут розбило. Викинули його, це ж воно лежить. Це поставили двері. Ось, спасибо йому, дай Бог здоров'я вам. Він підбив уже потолок і сьогодні навіть мені прикрутив от світильника. Це кругом це все пощекотурить, позатирав вже дірки кругом, бо воно ж ясно таке коричневе, воно то ще в сиренах, воно ще. Він молодець, дай Бог йому здоров'я. Андрій, розкажіть, ви професійний будівельник? Ви просто любите ту справу? Любите. Втомились трохи, коли робили? Є. Не трохи, а багато. Руки є, то й робимо. Я взагалі моделювальник по дерев'яним моделям. Строїтельство таке, ну, розумію, як це робити. Можу і двері поставити, і вікна поставити. Ну, руки є. А як взагалі ви прийшли до того, що вирішили допомогти бабусі відремонтувати хату? Запропонували, я не відмовився. Я знаю, що ви не киянин і не з Київської області. Звідки ви? Я з Маріуполя. Все, що там залишилося, тут нічого немає. Я взагалі 24-го повинен був працювати, а не вийшло. Чому мене взяли і виїхали. Ніхто навіть гадки не мав. У 14-му було те ж саме. Почався обстріл, ми чемодани зібрали, виїхали на пару днів, два дні. І повернулися потім. І тут же ж тут така ж сама ситуація. Взяли чемодани на пару днів і виїхали. 23-го були біля драмтеатру на мітингу з флагами. Маріуполь – це Україна. І все, 24-го. А вже думали над тим, якщо, дай Бог, все добре для нас закінчиться? Десь хочете тут зупинятись, чи все-таки думаєте? Мабуть, поїду до Мастрової, додому, до хати. Ясно. Андрій, розкажіть,